вітання! І з вами Тоня Борзеленко і команда АТВ. Настав час підбити підсумки тижня. Що обговорювали і з чим боролися, на що сподівалися, покаже об'єктив. 4 нових тролейбуси. Автопарк КП «Електроавтотранс» поповнився транспортом від компанії «Богдан Моторс». На тролейбуси, оснащені автономним ходом, із міського бюджету було витрачено понад 22 мільйони гривень. Це перші машини такої комплектації у Сумах. 4 нових тролейбуси українського виробництва – перші в місті з автономним ходом. Тобто 7 кілометрів вони можуть їхати без під'єднання до контактної мережі. Це дасть можливість в разі якісь робот на дорогах, ми можемо перенаправляти ці тролейбуси, і вони безперешкодно об'їжджати ті чи інші препятствия. Це дуже така хороша річ, автономний ход. На кожен з тролейбусів було витрачено 5 мільйонів 618 тисяч гривень. Компанія «Богдан Моторс» перемогла в аукціоні, адже запропонувала найнижчу ціну в системі торгів «Прозоро». На лінію транспорт вийде після реєстрації, проведення технічного огляду та обкатки, тобто через 7-10 днів. Ми бачимо розвиток пасажирського транспорту в нашому місті, це розвиток комунального транспорту, все ж таки більше. Чому? Тому що це відповідна регуляція тарифа, це обґрунтованість тарифа, це умови, це комфорт, це якість, це безпека транспорту, це розвиток інфраструктури нашого міста. Кожен тролейбус розрахований на 106 пасажирів і має низький рівень підлоги для людей з інвалідністю. Між кабіною водія та салоном є віконце для продажу квитків. Далі у планах, говорить міський голова, придбання автобусів середньої місткості. В цьому році ще придбання мінімум 4 автобусів, а на наступний рік ми вже кардинально збільшуємо придбання пасажирського транспорту. Я думаю, це буде мінімум до 15 автобусів. І я думаю, що десь мінімум до 5 тролейбусів, а може тролейбусів буде і до 10. Загалом у пікові години по місту курсує 52 тролейбуси, серед них 28 з низьким рівнем підлоги. Ірина Коплик, Костянтин Гусєв, АТВ. З 1 липня на українських пенсіонерів чекає підвищення пенсій. Для яких категорій громадян проведуть перерахунок та наскільки зростуть виплати, розповіли в Головному управлінні Пенсійного фонду в Сумській області. У зв'язку зі зростанням прожиткового мінімуму в Україні з 1 липня проведуть перерахунок пенсій. До категорії підвищення попали особи, які отримують мінімальні розміри пенсії, пенсії у зв'язку з втратою годувальника, учасники бойових дій, шахтарі, чорнобильці. Також дане підвищення воно торкнеться осіб, які мають доплату за понаднормативний стаж роботи, а також ті особи, які мають доплати підвищення і надбавки, які обраховуються у відсотковому відношенні до прожиткового мінімуму. Загалом це більше 185 тисяч пенсіонерів області. Підвищення пенсій передбачається для осіб з інвалідністю, отриманої внаслідок війни та внаслідок ліквідації аварії на ЧАЕС. Для осіб з інвалідністю внаслідок війни, аварії на ЧАЕС першої групи мінімальні пенсійні виплати зростуть на 5899 гривень 55 копійок і складатимуть не менш ніж 10166 гривень 00 копійок. Для осіб другої групи інвалідності зростання буде на 4393 гривні 65 копійок. І мінімальна виплата буде не меншою, ніж 8211 гривень. Для інвалідів третьої групи пенсію підвищать на понад 2000 гривень. Зростуть виплати і для громадян, що мають великий стаж роботи. Зокрема, жінки за наявності страхового стажу не менш ніж 30 років і чоловіки за наявності страхового стажу не менш ніж 35 років. Передбачено державну гарантію, яка забезпечить їх пенсію у розмірі не меншому, ніж 2000 гривень. Перерахунок проведуть автоматично, тож звертатись до відділень Пенсійного фонду не потрібно. Оновлені виплати пенсіонери почнуть отримувати з 4 по 25 липня, згідно графіка. Тоня Борзеленко, Андрій Чишенко, АТВ. Винагорода за успіх і старання. Дворазова чемпіонка світу з біатлону, член національної збірної команди України Юлія Журавок отримала ключі від власної квартири.
Кошти на це виділили Федерація біатлону та обласна рада. Минулого року у такий спосіб житло отримала інша відома біатлоністка Ганна Кривонос. У свої 24 – володарка численних медалей, а тепер і квартири. Поневіряння гуртожитком для Юлії позаду. Власного житла в місті дівчина ніколи не мала. Натомість єдиним прихистком спортсменки була оселя бабусі в селі Хотінь Сумського району. Хочу сказати велике дякую всім тим, хто посодействував мені в допомозі в приобретенні житла. Я зараз дуже щаслива, для мене зараз такі безумні емоції. Вона просто світиться вся, тому що коли людина займається любимим ділом і знає, що у неї немає ніяких таких особих бытових проблем, це дорогого стоїть і це додає емоціонально і фізично додає. Тому я дуже рад, що ми, знаєте, коли зробиш діло, коли плануєш його і коли зробиш, це різні речі. Це той спорт, який треба розвивати. Біатлон – пріоритетний для Сумщини вид спорту, який приніс області всесвітню славу. Сестри Симиренки, Юлія Джима, а тепер і Юлія Журавок робить свій внесок в історію. Вже дома за кавою смачним десертом обговорюють спортивні плани. Черговий тріумф не за горами, певні гості, але сьогодні час насолодитися домашнім комфортом. 60 квадратних метрів, автономне опалення, квартира у новобудові тішить красою, зручностями. Особливе ж місце для релаксу, сміється Юля, балкон. Іноді зустрічаю рассвіт по можливості і займаюся йогою. От, люблю таке діло. Дев'ятий поверх зовсім не лякає. На випадок, якщо ліфт зламається, буде гарне навантаження для тіла, жартує спортсменка. Юля заряджає своїм життєлюбством, хоча, говорять у федерації, дівчині довелось чимало пережити. Опікуюсь нею вже багато років. І моя була ініціатива, те, що їй треба покращити умови, тому що вона ж у нас безхозна, немає родичів близьких таких, щоб нею піклувалися. Ми як зараз як батьки, як опікуни для неї. Так що опікуємося її спортивним життям, і позаспортивним. Так що все вийшло, і слава Богу, рухом стільки вперед. Кошти на квартиру – справа спільна. 500 тисяч від Федерації біатлону і 250 тисяч – внесок Сумської обласної ради. Я от впервые сталкиваюсь за 5 лет, что если человек сказал «да», Владимир Николаевич Токар, то это «да». И совместно с Федерацией биатлона Украины мы сегодня приобрели такое жилье для нашей биатлонистки, для двукратной чемпионки мира, для призера Европы, для обладателя хрустального глобуса. Это человек с большой буквы. До слова, таких кришталевих глобусів в Україні всього три. Щасливими володарями є видатні біатлоністки сучасності – Семенова, Меркушина та Юлія Журавок. Ми маємо зараз спортсменів, учасниці Юлію Журавок, яка прославляє Сумщину, Україну на весь світ. Це перше важливе, друге важливе – вона популяризує біатлон як вид спорту. І завдяки їй, я думаю, багато дітей дивляться і хочуть бути така, як вона. Купили житло для цієї красивої, спортивної, гарної дівчини. Що можна сказати? Гарна справа, людина це заслужила, і наш депутатський корпус, я вдячний всім депутатам, підтримав це питання. Нещодавно Юлія повернулася з тренувальних зборів у Фінляндії. Попереду нові спортивні вершини, головна з яких – Олімпіада 2022 у Китаї. Юлія Журавок – одна із претенденток на участь у головних стартах чотиріччя. Анна Світлична, Олександр Яловець, АТВ. Гордість Сум та України. Міська влада відзначила призами та подарунками муніципальний хокейний клуб із хокею на траві «Сумчанка». Підопічні Світлани Макаєвої 13-й раз поспіль здобули золото чемпіонату України. Із командою-тріумфатором спілкувалися і наші журналісти. На стадіоні у парку «Казка» збирається інтернаціональна хокейна родина. 16-й міжнародний турнір з хокею на траві традиційно проходить за участі команд з Білорусі. Гості розраховують потрапити у трійку призерів. Ми к вам їздимо. В Украину, как себе домой. С удовольствием откликаемся на ваше приглашение. Все супер. Эмоции только захлестывают. Дети получают позитивное настроение, уезжают и на будущий год стараются опять попасть, приехать. Вечір дружби, захід, в рамках якого відзначають команду «Сумчанка», переможця вищої ліги чемпіонату України сезону 2018-19. Із 13-ю вікторією в історії українських змагань дівчат вітає почесний президент Федерації хокею на траві України Владлен Ковтун. Є такий латинський вислів «modus vivendi» – це спосіб життя. Цей спосіб життя настільки проник в Суми, що всі Суми стали хокейним містом. Це щось неймовірне. І це завдяки тому колективу, який створений, перш за все, ось Світланою Миколаївною, це неймовірного таланту тренер, який веде до перемог.
Пригадує, зіркова мить для Світлани Макаєвої настала у 1996 році, коли її команда на чемпіонаті Європи для гравців віком до 21 року здобула срібло, поступившись лише Німеччині, світовому лідеру. Відтоді до скарбниці медалей додалось. Підопічні видатного тренера, хто виборює перемоги для міста та України, по черзі виходять для привітань. Дівчатам іноді хочеться не тільки працювати, не тільки багато тренуватися, але їм хочеться цього свята. Він дуже хочеться почувати, що він комусь потрібний, що про них думають влада, що дуже добре, що сьогодні побачили їх діти, тому що це наше майбутнє. Молодші чим душ намагаються підтримати своїх кумирів. Перший заступник міського голови називає команду «Сумчанка» легендарною, адже з неї на 99% складається збірна України. Всі Суми пишаються нашою командою. І я сказав тут, я передав і вітання від міського голови, і він наголосив за те, що ми обов'язково повинні зараз приступити до проектування. Земля виділена для будівництва стадіону, повноцінного нормального стадіону для хокею на траві, щоб проводити не тільки тут чемпіонати України, де ми кращі з найкращих, але й проводити світові і європейські змагання. 15 або 20 років у хокеї. У кожної з гравців «Сумчанки» за плечима чималий хокейний стаж та досвід перемог. Дівчата стали однією родиною, навіть придумали одна одній прізвиська. Наприклад, напівзахисницю команди Ольгу Гончаренко за надзвичайну ігрову легкість порівнюють із метеликом. У мене на цих в Ірландії на останніх тренуваннях був юбілейний 50-й матч за збірною. Це таке волнительне чувство, коли ти думаєш, ці цифри дійсно 50 матчів. Ну, це дуже приємно, коли ти граєш тільки за збірну, і приємно, що ти можеш щось досягти, ну, показати за Україну, за Суми. Ми хочемо, ну, в общем, щоб нас смотрели, щоб нами гордились. Ми робимо все для цього. Я думаю, ми достойні лучшого. Але довго почивати на лаврах не в їхніх правилах. Дівчата вже розпочали тренування. Найближча спортивна вершина, яку збираються підкорити – чемпіонат Європи. Анна Світлична, Андрій Чишенко, АТВ. Подолання смуги перешкод, загальний курс дресирування та пошук гіль службовим собакою. У Сумах стартували змагання із багатоборства кінологів на першість Східного оперативно-територіального об'єднання Національної гвардії України. Капітан Захарченко більше року працює зі службовою собакою – бельгійською вівчаркою Катраном. Говорить, його чотирилапий помічник підготовлений до пошуку вибухових речовин, але змагання для тварини перші. Сам Олексій займається кінологією 9 років. Це вже десь 5-6 змагання, але я раніше лише готував, а сьогодні вийшло так, що і сам виступаю. Чуть тяжче виступати. Собака – це не автомат, вона може працювати зранку, а в обід сказати, що деякі команди не хочуть робити або не виконати. Як цуценяти виховати вірного бойового товариша, знає і капітан сумської команди Євген Литвиненко. Сьогодні у змаганнях беруть участь дві його собаки, за кожною з яких закріплений постійний дресирувальник. За кожною собакою так закріпляється свій дресирувальник, тому що перед тим, як приступити до відпрацювання, дресирування якихось навиків у собаки, потрібно встановити контакт. І якщо буде декілька людей працювати з собакою, то це не дасть бажаного результату від тренування. Цьогоріч серед учасників 5 команд із 4 областей України. Це представники військових частин Сумської, Донецької, Луганської та Харківської областей. Змагання з багатоборства кінологів, започатковані у 2005-му, стали традиційними та проводяться кожні 2 роки. Проводяться з метою підвищення професійної майстерності кінологів та натренованості службових собак. До елементів, до комплексу вправ входить комплекс вправ загальної підготовки службових собак, подолання смуги перешкод, затримання умовного правопорушника, а також комплекс справ спеціальної підготовки. Впродовж 3 днів у боротьбі за командний залік та особисту першість 10 військовослужбовців-кінологів пройдуть 7 етапів змагань. Ірина Коплик, Андрій Чешенко, АТВ. Грандіозний концерт духової музики, шоу «Мажореток» та «Байкери». У Сумах пройшов 18-й фестиваль духової музики «Сурми України».
Головна мистецька подія міста тривала 2 дні. Чим артисти та організатори дивували глядачів цього року – дивіться далі. Вісімнадцятий міжнародний фестиваль духової музики «Сурми України» відкривається 27 червня на Театральній площі. Ця подія – окрема сторінка в культурному житті міста, говорять організатори. Це така жива творча робота, спілкування, що дуже цінно, тому що це йде зріст як нас, організаторів, так і творчих колективів. Ретельно готувались до заходу і учасники фестивалю. Їх цього року 13. Ми працювали протягом цілого навчального року, і це було дуже непогано. Вперше на Сурмах оркестр головного управління Нацполіції Хмельницької області. Дуже вражені містом, дуже нам подобається. Такий мікроклімат своєрідний. Дуже раді, що приїхали до вас. Незмінний учасник яскравого фестивалю – оркестр 27-ї реактивної арт-бригади. На дуже високому рівні їхній професійний рівень, як вони запалюють публіку, як вони дарують глядачам свою творчість і радість. Сурми України традиційно лунають у Сумах 2 дні поспіль. У такий спосіб учасники фестивалю разом з містянами святкують День Конституції. У нас сьогодні приїхало до нашого міста 13 оркестрів. За що я окремо хочу подякувати Деркачу Володимиру Федоровичу, тому що свято сьогодні буде грандіозне. Сьогодні по всьому місту будуть лунати ноти, ви почуєте, ноти духової музики, виступи оркестрів. І навіть погода, ви бачите, сьогодні на нашому боці. Вчора був дощ, але під час концерту, під час відкриття він прекратився. Під звуки духових оркестрів на Центральній площі піднімають стяги міста, області та України. Так розпочинають відзначення 23-ї річниці Конституції України – основного закону, за яким живе держава. Конституція дійсно непогана, автори добре зробили. Ну, Конституцію треба було приймати референдумом, а не депутатським корпусом. Тому що кожен приходить, група депутатів або президентів, починають її міняти. Це неправильно. З нагоди свята почесну відзнаку Сумської міської ради за заслуги перед містом 3-го ступеня отримує наша колега, заслужений журналіст України Тетяна Полозова. У програмі святкування – парад учасників 18-го фестивалю «Сурми України». Шаленими оплесками сумчани та гості міста зустрічають військово-історичний оркестр «Улудах Мехтер». Оркестр із турецького міста Бурса знаний і шанований у Сумах. Нам дуже подобається виступати в Сумах. Ми приїжджаємо сюди вже 5-й раз. Для фестивалю підготували наш традиційний репертуар, але сьогодні будуть і сюрпризи. Гала-концерт фестивалю «Сурми України» проходить на стадіоні «Ювілейний». Трибуни заповнені глядачами. Музика, танці, пісні. Ми любимо українські пісні, ми живемо на Україні. Ми любимо свою Україну, любимо своє місто Суми. Чудові враження. Дуже подобається, оркестри подобаються, танці, пісні, саме шоу подобається і дуже задоволені. Чудові, все колоритно і дощ на високому рівні. Яскраве дійство починається із сюрпризу. Народний артист України, генерал, головний диригент фестивалю з'являється на сцені на мотоциклі. Родзинкою цьогорічного фестивалю стали дебютанти – творчий колектив «Альфа». Мажоретка – це дівчина, яка танцює з паличкою. Це поєднано танці і робота з предметом. В Україні дуже мало колективів, які займаються саме таким видом спорту, тому ми є чимось особливі. Юні артисти виступають і разом з оркестрами, і у сольних номерах гала-концерту. Сумчани та гості міста на 3 години поринають у дивовижний світ духової музики.
Завершується гала-концерт спільним виступом оркестрів-учасників та хору Сумського вищого училища мистецтв і культури. Тетяна Мастіпан, Марина Карпенко, Олександр Яловець, Андрій Чешенко. АТВ. Такими подіями відзначився цей тиждень. Яким буде наступний, дізнавайтеся щодня від наших репортерів. На все добре!